Я ще пам'ятаю довоєнне життя. Пам'ятаю, що колись ми були іншими. Ми жили там, на горі. Ми були володарями всієї землі. Ми зводили величезні міста зі скла і сталі. Ми борознили океани. Ми підкорили собі небеса. Нас було 7 мільярдів. Ми не були призначені для життя у печерах. Я був народжений дихати свіжим повітрям. І я пам'ятаю це. Сім мільярдів згинули в останній війні. Лише 50 тисяч сховалися під землею, поверхня якої була отруєна, спалена та кишіла чудовиськами. Можливо, радіація на горі колись послабне, і наші онуки або онуки наших онуків зможуть туди повернутися. Принаймні, мої названі брати, бійці ордену, в це вірять. На загал сподіватися нам одразу не було на що. Та ми, люди, просто не вміємо здаватися. І не здалися, а зібралися на силі і спробували перетворити метро на справжній дім. Дім для нас усіх. Адже ці тунелі цілком могли виявитися останнім придатним для життя місцем на землі. Якийсь час нам навіть здавалося, що все вийде. Та, на жаль, війна не вбила наших старих звичок. У темряві тунелів наші хиби поширювалися, мов пліснява. І коли з поверхні прийшла біда, мало хто постав на її шляху. І з кожним днем нас ставало дедалі менше. Та я пам'ятаю, що ми були народжені для іншого життя і не згоден помирати під землею. Нехай мене вважають за ідіота. Та якщо залишився ще хоч шматочок того старого світу на горі, я маю його знайти. Між роками сірого животіння та миттю надії я обираю надію. Я мушу впіймати сигнал.
Ну!
це зрозумів. Еміре, князю, допоможіть йому! Зрозумів! Князю, витягаємо його! Тримайся, хлопче! Прикривайте! Тримайся! Зараз відкопаємо! Та це ж Артем! Артем? Артем, якого хріна? Поранений! Артеме, тримайся, друже! Уважай лише пом'яку. Так, повертається. Увага всім! Прийшовся, герой! А суроги! Начальнику! Ніч на станції. Та лікарів я попередив. Зрозумів, зрозумів, відчиняй! Вперед! Ліворуч, через площу. Даміра, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається? А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут. Агов, ану відчіпіться від нього. Я сам убив, зрога. Оближ, Даміра, нехай вчиться захищатися. Метро Слабакал не вижить. Охорона, підйом! У тебе і ліхтарика нема. Тримайся, Тьомо. Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові. Артеме, прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми. Полковнику. Привіт, Садич. Ніяк ти не заспокоїшся, вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав. Про себе не думай, що нехай. Твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії. Але про неї ти думав, вона ж тебе, Бовдора, кохає. Тату, не треба. Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д6 людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити. Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось. Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але... Люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її згори радіоактивною. Несправедливо якось, не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте? Молодці, все ж таки спартанці. Артема виручили. Так, молодці. Здорово. Було такі. Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив. Я теж. От лиш...
лише на поверхню занадто часто ходять, ризикують. Ну а що їм лишається? Служба така. Служба службою, а якщо вони і надалі ходитимуть? Так, Артеме, вам би поберегтися, не ризикувати даремно. Навіть якщо десь хтось і вижив, нам вони не допоможуть. А скільки, на твою думку, можна просидіти під землею? Артеме, я розумію, ми в глухому куті, і вихід з нього шукати треба. Та мені здається, краще робити це не самотужки. Тим паче, що хлопці з ордену вчергове прийшли вам на допомогу. Гадаю, командир готовий прийняти вас назад. То чи варто марнувати час на нашій станції? Вирішувати, звичайно, вам. Та якби спартанці покликали мене, я б не розмірковував. У будь-якому разі, щасти вам. Та будь-скільки. Он скільки років сидимо. Та ну, ти ж лікар. Скільки хворих дітей лише на нашій станції? А взагалі дітей? 10 років? Вже зараз немає чим шити. Про препарати й не кажу. Артем на нашій станції найкращий стрілець, але ж він з поверхні лише в лазарет спускається. Так, поки що щастить, переливанням укотре відбувся. Але ж решта не такі щасливчики. А якщо спартанці зляжуть, що тоді? От тому вони нагору й ходять. Бачать, що тут внизу ми нічого не висидимо. Запаси закінчуються, та й нас усе менше, а мутантів все більше. І вони все більші, небезпечніші, хитріші. Рано чи пізно нас зімнуть. Подітися, зрозуміло, все одно нема куди. Але й сидіти, склавши руки, вони не можуть. І тут я їх розумію. Я що, пропоную руки скласти? Але отак себе занапащувати? Хоча, звісно, хто знає. Може, вони в Д6 карти секретні знайшли? Шукаю тепер по них склади які-небудь. На щось же сподіваються? Ніякі склади вже не врятують, роззуй очі. Що там на них зберегтися може? Стільки років минуло. Допомогти може лише повна евакуація. Але куди евакуюватися? І що ж у такому разі робити? Загорнутися у простирадло і повільно повзти на цвинтар. Не знаю, якщо чесно. І ніхто не знає. Але вони хоча б намагаються. Так, якщо не вони, то хто? Дядько Артема, а я вам вірю. Ви візьміть мене з собою, будь ласка, коли знайдете, де це. Артеме, скільки можна? У самого дах знесло то півбіди, але йому голову не мороч, не смій. Йому спокій потрібен, а він після твоїх розповідей заснути не може. Господи, ну чому ти такий жорстокий? Як ти можеш? Аню, я вже 100 разів казав, негайно повертайся у бой. Я пішла з ордену, і сама вийшу і сам. Артем? Ході! Артем, де? Артем, все! Навридло! Якби хлопці не нагодилися, ти б уже утоніла. Припини! Це ти припини! У полісі на вас чекає квартира з усіма вигодами, а не ця халупа, в якій ви намагаєтесь жити. Що означає «намагаємося»? Те й означає! І взагалі, годі думати лише про себе! Годі! Ти ж знаєш, як нам зараз бракує досвідчених бійців. Ви з вашим досвідом повинні навчати новобранців. Ви можете врятувати безліч життів. Та скільки ж можна вас умовляти? Тату, без Артема я ні за що не повернуся. Ганно! А він? Це божевілля! Так,
Це божевілля так багато часу проводити на поверхні. Так, я не хочу, щоб мій чоловік згорів від радіації. Не хочу. Я його ненавиджу за те, що він сам себе вбиває щодня. Але ти замислись хоч на секунду. Що якщо він прав? Що як Артем справді чув сигнал? Ти зможеш собі пробачити, якщо ми змарнуємо цей шанс? Шанс повернутися до справжнього життя. Ростити дітей під променями сонця. Справжнього сонця, тату. Я не зможу. Гаразд. Дочекаємось Артема і ще раз спокійно все обговоримо. Та навіть якщо він і чув якийсь сигнал, це не обов'язково означає щось хороше. Поговоримо про це пізніше. Гаразд. О, які люди! Артеме, здоровий як бугай! Знесу посунце! Охи на пологах та насправді! Доміч, як ти, друзяко? Бачу, живі мандрьоко! То зараз влаштуємо банкет! Пардон, розійдись! Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть! Як там у шпиталі медсестрички? Є гарненькі? Ну, Льох, ну ти як зараз? Та годі вам! Дайте хлопцеві спокій! З поверненням, Артеме! Хай, Артеме! Ну, годі, все! Розійшлися. Даю вам 2 години на все про все. Ну, зараз ми... Ура! Ура! Мені якраз і соболовано. Ну, починається. Ой, тільки приз не як минулого разу. Тримайся, Артеме! Знову тиша. Особисто я Артема тут чую, лише одне. Як дозиметр клацає. Так, і ще ці, оно, красені. Літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артема. Ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер. Загулялися ми, час фільтр міняти. Ану, заміни фільтр, мало в лікарні лежав. Порушися. Нам зайві рентгени ні до чого. Батько мене вб'є, якщо дізнається, що я з тобою пішла. А якщо дізнається, що ми були в закритій гандлій зоні? Бачиш, наскільки місто зруйноване? А у Москви була найпотужніша ППО в країні. Якщо тут усе в такому вигляді, уявляєш, що врешті світ укоїться?
Може, все ж таки повернися в Орден. Переїдемо в поліс, га? Батько квартиру обіцяє. Тому що хто, як не ми? Квартира! З власною кухнею і душем. Тут краще по одному, щоб не завалилося. Тепер ти. Фух, найгірше, мабуть, позаду. Чорт, чув? Ліхтар загасив. Чув? Знову. Не цапнулось? Чудово. Почули, мабуть, що ми здалеку спускаємося і зачаїлися. Розумніше від тварюк. Ходу, ходу, Ася! Тепер ця особа знає, що ми тут. Нічия. Пощастило нам, що тварюки ненавидять одне одного не менше, ніж нас. Не змогну. Чому ця зона закрита для сталкерів? Фон звичайний. Тварюки ті ж самі, що й всюди. Всі
Добряче, ми їх покришили. Може, тому зону й оголосили забороненою? Ну, якщо тут зграї такі великі. Гайте через міст, щоб залізницю не обходити, бо тут і так до метро далеко. Ну ж, Тьомо, підсади кохану. Чорт! Тепер ти! Тримаю! Артем, що? Оце так заметіли. Ні чорта не видно. Ти не чути. Переходимо на рацію. От зараза їде! Артема, що робитимемо? Дивись, наші з ордену. Мабуть, теж за потягом женуться. Артема, гайда до них! Аго! Застрибуйте! Народ, ви як тут опинилися? Бачили, що там їде? Бачили, бачили. Давайте швидше.